Серед 13 машин, які привезли волонтери, 4 швидких. Їх відправлять медикам в Херсон, Одесу, Харків та Краматорськ. Автівки надали бельгійські рятувальники та організація Червоного Хреста, розповідає волонтер. Оцей Фіат швидкий, він унікальний, там в нього 6 лежачих місць. Я його знайшов в Німеччині на складі Бундесверу. Він старий, але 29 тисяч пробігу всього на все. 9 джипів придбали за донати, каже Ігор Вітенько. Один з меценатів – його пацієнт. Він перевів на мій рахунок 50 тисяч євро. Це одна людина, яка отримала спадщину від своїх батьків. Він же теж пенсійного віку. От, і він каже, Ігор, ті гроші більше вам потрібні. Автівки передадуть у підрозділи Збройних сил України, в тому числі Білоруському полку імені Кастуса Калиновського, а також Головному управлінню розвідки. Кожна автівка має обладнання, необхідне для евакуації поранених. Волонтерка з Бельгії Анна Марі Гілєн показує аптечки для військових. Привезли 100 таких аптечок, каже жінка. Ми приїхали з місією Ігоря Вітенька, тому що допомагаємо йому зібрати речі для українських громадян. Це переважна медична допомога, яка призначена для порятунку життів, як от аптечки. В них медикаменти для військових та цивільних, щоб допомогти у випадку поранення. Ігор Вітенько – хірург родом зі Збаража, який 25 років живе у Бельгії. Чоловік розповів, що на початку повномасштабного російського вторгнення повернувся в Україну та надавав допомогу пораненим, зокрема у Вінницькій лікарні. Згодом почав організовувати передачу автівок на фронт. Я попросив своїх бельгійських колег, дайте мені автівки. І через пару днів заїжджає в Вінницю 5 автівок. І з того все почалося. На сьогоднішній день це 91. Теперішня наша поїздка трошки інша, тому що мене попросили з нульовки. Їм немає автомобілів, щоб евакуювати бійців з нуля до першої лінії. До допомоги військовим долучаються і жителі Збаража. Серед них Галина. Приходила, чисто випадково побачила, бо я не знала, що їдуть машини, і хотіла пожертвувати, хочу декілька гривень, хоча йду на другу точку, йду до других волонтерів, дещо несу хлопцям, але дай Боже нам перемоги. Перемоги і мир. Діана Качуровська, Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.